Наш наступний матеріал про патріотичне виховання, в тому числі, що в наші часи є надзвичайно важливим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Той, хто не вірить, мав змогу переконатись цьому на щорічному конкурсі патріотичної пісні «Червона калина», який відбувся в Миколаївському будинку вчителя. Конкурс української патріотичної пісні «Червона калина» започаткований в 1997 році, приурочений до 1 грудня, коли був підписаний акт про державну незалежність України. Він і донині викликає великий інтерес. Миколаївський будинок вчителя рясніє вишиванками. Сьогодні тут пролунало близько сотні патріотичних пісень. Сьогодні, у цьому 2016 році, на даний конкурс було заявлено біля 100 учасників. До складу журі залучені компетентні люди, які матимуть змогу оцінити усі таланти нашої області. Незважаючи на те, що у конкурсі всі конкуренти, об'єднала учасників найпатріотичніша пісня – гімн України. Розпочали конкурс саме з нього. Приклавши руку до серця, співають всі разом, без винятку. Душу і тіло Участь беруть талановиті школярі зі всієї області. Змагаються три вікові категорії – молодша, середня та старша. Журі зауважує, що оцінюються не тільки академічні здібності. Головне завдання конкурсанта – передати через пісню істинну любов до своєї батьківщини. Приїхали сюди прийняти участь у конкурсі «Червона калина». З піснею «Їхали козаченьки». Тому що ми патріоти своєї країни, і патріотів потрібно, щоб було більше. І цією піснею ми закликаємо, щоб люди вірили в сили своєї країни. Патріотична пісня – це віддзеркалення нашої душі. Це вона показує, наскільки ми є патріотами рідної держави, любимо нашу державу. Розкривається історія про козаків, про Україну, історія України. Організаторами конкурсу виступають Миколаївський фонд «Дітям України», Краєва організація Народного руху України, Обласне управління освіти та науки, Управління у справах сімей, дітей та молоді, міськвиконкому та колектив будинку вчителя. Дуже добре, що така зацікавленість, інтерес до української патріотичної пісні. Якраз через пісню, я думаю, українці зберігали свою ідентичність, свою самобутність. І, власне, сьогодні через пісню ми відроджуємося як нація, як народ. Змагаються за звання кращі виконавець патріотичної пісні, як і зовсім юні таланти, так і більш досвідчені. Скоріше всього, що ми старожили вже на цьому конкурсі, тому що наш колектив, мабуть, у кожного року ми приймали участь у цьому прекрасному конкурсі. Насправді, ми не хвилювань не було, тому що ми вже не перший раз приймаємо участь у таких конкурсах, тому я не хвилювалася. Ми виконували пісню Скрябіна. Це пісня про патріотизм та про висловлювання кохання до своєї країни і та закликання людей до ще більше кохання до своєї країни. Журі приділило увагу всім учасникам. Призерів нагородили актуальним у всі часи подарунком книгами. Інші учасники та їх керівники отримали грамоти та листи пошани. Наталя Забазнова, Артем Клименко, крапки над «і».